Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд є, і сьогодні ми з вами поговоримо про електросамокат. Впевнений, що всі розуміють, літо закінчується, і це, на мою думку, найоптимальніший час для купівлі електросамоката, оскільки зараз ціна на них на, можна сказати, на самому мінімуму, так як це завершення сезону. Я думаю, якщо зараз ви звернете свою увагу саме на Maxxer Teo Plus, ви точно будете задоволені цим електросамокатом, оскільки він пропонує доволі такі хороші переваги, про які я, звичайно, сьогодні вам розповім, на що він спроможний, яка потужність двигуна, яка дальність ходу. Одним словом, все детально протестуємо, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Зовнішній вигляд у самоката дуже солідний. Це чорний матовий колір з деякими червоними деталями. Виглядає дуже навіть непогано. Звичайно, габарити менші, ніж в Teo Max. До речі, він був у мене на огляді. Посилання я залишу в описі під цим відео. Найперше, що я зауважив, в цій моделі так це наявність ліхтарик, оскільки Max-версія не була ним обладнана. В даній версії він доступний. Скажу, річ реально корисна, оскільки інколи можна повертати Вертатися додому, коли вже сутінки, і саме такий ліхтарик дасть вам можливість безпечно та комфортно доїхати додому. Також на самій ручці посередині розташований невеликий дисплей, на якому відображається поточна швидкість та заряд батареї. Трішки нижче розташована кнопка увімкнення та вимкнення. З обох боків ручки обрамлені м'яким пінополіуретаном, за який реально комфортно та міцно можна триматися. Також на правій стороні ручки розташований невеликий важіль прискорення, а на лівій ручка для передніх дискових гальм. Вони спрацьовують плавно та точно. На платформі для ніг присутнє спеціальне покриття, яке не дає жодної можливості, щоб ваші ноги ковзали. Вони фіксуються міцно та точно. Розім живлення розташований на передній частині платформи під гумовою заглушкою. Не забувайте її закривати після завершення зарядки, щоб туди не потрапив зайвий бруд чи волога. Є тут також і підніжка невелика, але вона легко може втримати самокат. Щодо коліс, вони у нас діаметру 8,5, виготовлені з гуми, а заднє у нас виготовлене спеціальної гуми з отворами для м'якого пересування на нерівній поверхні. Ну і, звичайно, ви легко можете скласти самокат легким рухом. У нижній частині присутній фіксатор, затискаємо його та опускаємо ручку униз та фіксуємо все, після чого самокат можна переносити без проблем. Також на задній частині присутні два червоних світлодіоди, які сигналізують, що самокат увімкнений, а коли тиснете на гальма, вони починають блимати. Вага самоката 12 кг, а максимальна підтримувана вага до 100 кг. Словом, по дизайну зрозуміло, що перед нами дійсно дорослий самокат, який не тільки може задовільнити свого власника своїм привабливим стильним дизайном, але також додатковими фішками на кшталт ліхтарика, який дійсно пригодиться, ну і, звичайно, можливістю його швидко скласти, якщо вам потрібно, наприклад, деякий проміжуток часу проїхати на громадському транспорті. Якщо говорити про функціонал, найперше пропоную розпочати з потужності. Тут встановлений двигун на 300 Вт. Максимальна швидкість до 25 км за годину та максимальна дальність ходу 25 км. Звичайно, в середньому виходить трішки менше, десь 20-25 км. Щоб розпочати їзду на самокаті, вам потрібно легко відпихнутися ногою, після чого натиснути на ручку газу. Та самокат почне пересуватися. А якщо протягом 5 секунд ви будете утримувати ручку в одному положенні, тоді увімкнеться круїз-контроль, тобто самокат буде зберігати дану швидкість. Щоб відключити, потрібно натиснути на передні гальма або повторно натиснути на ручку газу. Увімкнути ліхтарик ви можете коротким натисканням на кнопку увімкнення. Щодо досвіду експлуатації, скажу чесно, самокат дійсно зручний та легкий у керуванні. Я легко розвивав швидкість до 25 км за годину. Самокат справлявся з цим добре. Також самокат обладнаний захистом IP55, що означає, можна пересуватися під дощем. Це не проблема для даної моделі. Але я не став би спеціально їздити по калюжах для перевірки даної можливості. Ну і, звичайно, пересування як по рівній, так і по ґрунтовій дорозі для цього самоката не є проблемою. Мені було комфортно пересуватися, він добре тримався дороги. Щодо нашого акумулятора, він тут літієвий, ємністю 7-8 ампер-годин та струмом в 36 вольт. Заряджається акумулятор від 4 до 5 годин. І на одному заряді зможе проїхати до 22 км в змішаному режимі. Акумулятор у самоката незмінний, тому заряджати його можна лише в ньому. Для цього присутня спеціальна заглушка унизу. Обов'язково під час закінчення заряду не забувайте її закрити, оскільки так можна запобігти потраплянню бруду та вологи. Якщо ви мешкаєте в великому чи маленькому містечку і до роботи вам декілька кілометрів, я вам дійсно рекомендую звернути свою увагу на купівлю електросамоката, оскільки це дійсно крута річ, особливо в літню пору часу, впевнений, ви точно будете задоволені. Також, звичайно, якщо вам потрібно пересунутися на більш дальшу дистанцію, це не проблема для цього самокату, оскільки він легко складається, ви можете його взяти в громадський транспорт і без проблем подолати ту відстань, яку вам потрібно. І це реально дуже навіть непогано. Завдяки ліхтарику ви можете пересуватися навіть в незначну темну пору, що теж є доволі непогано. А завдяки невеликій вазі самокат дійсно може переносити легко, це не доставляє якогось дуже
сильного дискомфорту. Ну що ж, я постарався вам, друзі, розповісти максимально про цей електросамокат. Я сподіваюся, ви підтримаєте мене лайком. Обов'язково підписуйтесь на канал Огляд. І не забувайте тиснути на дзвоник. Ну а якщо вас цікавлять ось такі транспорти, ви хочете бачити ще огляди, ви знаєте, в коментарях пишіть, які моделі ви би хотіли, щоб я оглянув. І ми, звичайно, все дістанемо і для вас оглянемо. Ну що ж, підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник. З вами був Юра, і на сьогодні це все.